Давай. Выключай. Давай. Чекає раз, два, три дні. І коли збирається на... Штук 100 за 2 години, кого там? Саме тут, в своєму взводі, я займаюся вибухівкою. Мене назначили головним по вибухівці, відповідальним за все це. Також маю колегу, з яким ми працюємо постійно, перекручуємо гранати, робимо СВП усілякі, тобто ці саморобні вибухові пристрої. Є взвод, є у взводі підрозділи, от як у мене напрямок вибухівка, і тепер там напрямок наземний дрон на цей. Їхня задача – зробити так, щоб воно їздило, щоб воно каталося. І моя задача – зробити так, щоб воно вибухало. Тобто начинити його максимально вибухівкою ефективно, щоб воно вражало або живу силу, або танчик, там, технік, що таке. Вже, може, було з ним. Частина цієї групи, частина нашого взводу — це люди з великим бойовим досвідом, з яких я зібрав кістяк, а інші — всі, хто займається розробкою, всі, хто займається там саморобними вибуховими пристроями, роботами і так далі, це люди з Твіттера, які достатньо освічені і так далі, це добровольці, яких просто, ну, з моїх підписників в Твіттері, типу, і все. Так це все працювало. Ні, взорвалося.